Що це таке сталося? Що сталося? Куди? Звісно, що не роблять. Із оцих людей Imbas dari serangan brutal tanpa henti yang dilancarkan militer Rusia, Angkatan Bersenjata Ukraina semakin kekurangan personel. Hal tersebut memaksa komisaris militer dan polisi memobilisasi sejumlah pria dewasa di jalan-jalan besar kota Kiev. Karena menolak atas tindakan pemaksaan yang dilakukan militer Ukraina, para warga terlibat cekcok dengan sejumlah pria berseragam tersebut. Seperti yang terlihat dalam rekaman. Sementara itu, di wilayah yang berbeda situasinya tidak lebih baik. Orang-orang berseragam tersebut bertindak kasar terhadap mereka yang menolak. Hingga video ini beredar beragam respon diberikan warganet. Що ти твоє лізь? Сідаєш, спокійно, нормально все? Ні, вісь. Вісь заберу. Боже, який безпреділ твориться. Я тебе нікого не подобаю, попросив. Сідай. Куди ви лізете? Куди ви лізете? Дайте, я вас последний раз прошу, нормально. Що твориться? Твориться безпреділ, повніший. Повніший безпреділ. Є у мене питання. Що ви вже всіх задовбали питання. І не дають дружині сісти. А чому дружина не має права з ним поїхати? Дружина теж з ним хоче поїхати. Чому вона не має права з ним поїхати? Та сідає в таксі і їде. Ні, хай він в таксі сідає. Хай він в таксі сідає. Да. То ще раз ходіть, ще раз ходіть. Ви всі кажете, що ви там були. Ви всі кажете, що ви там були. Ми маємо право зупинитися, де ми хочемо. А то. Ще раз сказати. Взагалі вже. Один раз воює. Візьміть жінку з собою. Хай дружина поїде з ним. Хай дружина з ним поїде. Не лякайте, давайте. Хватить лякати уже. Хлопці, хто там Хватить. так не робить. Да. Звісно, що не робить. Звісно, що не роблять. Хочете ваші виплати до тих карманів жирних. Із оцих людей виплати йдуть, яких ви забираєте. Ружі такі под'їдали. Да, воювали вони. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.